Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок в програмі суботнього ігрового дня. Останній матч туру в дивізіоні «Урбан А». Центральна вивіска у цій лізі – дуель двох конкурентів у боротьбі за медалі. «Южбор» проти «Гетьмана». І давайте відразу до складів команд будемо переходити. Отже, ФК «Южбор» – номінальні господарі. В наступному складі в воротах Ігор Хоменко. Це, до речі, польовий гравець, який змушений сьогодні захищати володіння команди. Далі польові гравці. Третій – Владислав Гаркавенко Миронов. Номер 17 – Богдан Луговий. 13 – Павло Павлюк. 10 – Микита Семенов. 12 – Андрій Спірочкін. Та номер 7 – Олег Шмельов. Гетьман Київ. Номінальні гості в такому складі. Перший номер – Ігор Криворучко. Польові гравці номер 2 – Денис Барабаш, 32 – Олександр Величко, 30 – Сергій Довгаль, 3 – Олександр Драга, 33 – Владислав Калиновський, 5 – Назар Кузик, 20 – Роман Мішин, 89 – Артем Цимбал та 13 – Анатолій Янкович. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз давайте якраз про перипетії в турнірній таблиці поговоримо. Але, до речі, фол. Другий фол у пасиві «Южбора». У «Гетьмана» теж уже є один фол. Тому за фолами у нас 2-1. Так от, стосовно ситуації в турнірній таблиці. «Гетьман Київ» напередодні зазнав двох поразок поспіль. І це дуже боляче вдарило по чемпіонських амбіціях колективу Ігоря Криворучка. Стартували неймовірно впевнено футболісти «Гетьмана» із 4 перемог у 4 матчах. До того ж, пропускали дуже і дуже мало, тільки 2 пропущені за 4 стартові тури. У позаминулому турі команда поступилася з рахунком 0-2 «Атлетіко» прямому конкуренту, а потім програли ще «Євробіс» минулого вікенду з рахунком 3-8. У тому матчі ще в першому таймі «Гетьман» пустив 6 сухих м'ячів, після чого все стало зрозуміло. Третій фол, третє порушення правил у пасиві «Южбора». І все це лише на 5-й хвилині. Потрібно заспокоїтися номінальним господарям. Отож, вдалося нам таки дійти консенсусу. Вже 4 фоли насправді у «Южбора». Ситуація ще більш критична, і все це станом тільки на 6-ту хвилину. Так, продовжуючи попередню тему, 6 пропущених м'ячів за тайм проти «Євробіс» минулого вікенду. Команда за 5 матчів до того пропустила менше. Справжній провал стався із командою Ігоря Криворучка. І, звісно, зараз потрібно вже якось надолужувати згайне. 2 поразки поспіль, і «Гетьман» уже серйозно відстає від лідера в турнірній таблиці. «Атлетіко», до речі, сьогодні переміг, уже має 19 очок в активі. У «Гетьмана» 12 очок. Так, якщо вдасться обіграти «Южбор», буде 15 балів, але відставання в 4 очки дуже солідне. Тим паче в очному поєдинку, як ми вже згадували, 2 тижні тому «Атлетіко» здобув впевнену суху перемогу з рахунком 2-0. А от на користь «Южбора» тим часом. Що ж до номінальних господарів цього протистояння, то в турнірній таблиці в режимі онлайн команда знаходиться на 7-й позиції.
10 очок після 6 зіграних матчів, тобто тільки на 2 очки Южбор відстає від Гетьмана. І, звісно, ця команда теж всерйоз претендує на медалі, на потрапляння на п'єдестал пошани за підсумками сезону. У випадку перемоги Южбор, відповідно, зуміє наздогнати стимул. І, зокрема, обійти Гетьман у турнірній таблиці. Стимул сьогодні, до речі, поступився. У команди залишається 13 очок після 7 зіграних матчів. Тому мотивація дуже серйозна, напевно, саме з цим і пов'язана така велика кількість фолів. Так, у Гетьмана тільки один фол, у Южбора вже 4 порушення правил у пасиві. Так, зафіксували ось цей прогноз від нашого арбітра Дмитра Саркіса. Поєдинок цей завершиться 0-0. Принаймні так він вважає. Поглянемо, можливо, саме такий результат і буде зафіксованою. В такому випадку Дмитро Саркіс стане головним прогнозистом на Street Football Challenge Київ, справжнім Вангою. Так, отож, про ситуацію в турнірній таблиці ми поговорили, про те, наскільки важливим є цей матч для обох колективів. Щодо Южбора, то свій останній поєдинок команда звела в нічию. 2 тижні тому проти Євробіс бойова нічия з рахунком 5-5, але в тому поєдинку Южбор все-таки розраховував здобути перемогу. Ведучи 5-1, буквально за 5 хвилин до фінального свистка, звісно, Южбор розраховував на 3 залікові бали, але допустили вони камбек з боку суперника і у підсумку перервали свою серію із 3 перемог поспіль. Ось такий у нас цікавий епізод. Ніякої паузи не було. Можна було продовжувати цей поєдинок, але, напевно, за принципами фейерплей не варто було відбирати м'яч у Микити Семенова, у гравця Южбора, який намагався просто зашнурувати буци. Привести в порядок свою амуніцію. Тому навіть попри підказки з боку лави для запасних, Денис Барабаш не став вступати у відбір і не став відбирати м'яч у суперника, який вирішив ось таку імпровізовану паузу взяти для себе. Але пауза ця не була узгоджена із арбітрами, тому очевидно, що мав право Барабаш відбирати м'яч, але, повторюся, за принципами чесної гри, за принципами фейерплей, все правильно зробив Барабаш, тому можна тільки поаплодувати йому за це. Семенов. Це порушення правил. Другий фол у пасиві Гетьмана. 4-2 за фолами станом на 10-ту хвилину першого тайму. Шановні вболівальники, обидві команди точно заслуговують на ваші вподобайки, тому давайте підтримуємо команди, поставивши лайк під нашою онлайн-трансляцією. Нам буквально кількох вподобайок не вистачає до 40. Якихось 3 лайків. Я впевнений, що нам під силу подолати цей рубіж за підсумками суботнього ігрового дня. А хто досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби не пропускати ось таких напружених баталій у майбутньому. Сьогодні, до речі, у складі Южбора є просто колосальна втрата кадрового характеру. Йдеться про дискваліфікацію Микити Кирпаня. Микита Кирпань, який фейрив у попередньому матчі двотижневої давнини проти Євробіс, усі 5 голів команди забив саме Микита Кирпань. І взагалі робив із захисниками суперників все, що заманеться. Але Кирпань перебрав жовтих карток і сьогодні, відповідно, не помічник для Южбора. А в такому матчі проти такого суперника присутність Микити Кирпаня була би дуже доречною. У нас ще один неприємний стик. Третій фол з боку Гетьмана, наскільки я розумію.
Багато емоцій, багато єдиноборств, але поки мало небезпечних моментів. Рахунок досі у нас залишається 0-0. Семенов біля м'яча. І чуємо ми підтримку з боку уболівальників та уболівальниць. Южбора, традиційно їх достатньо. Семенов зі штрафного пробиває, криворучку на кутовий переводить. Семенов знову стріляє з дальньої дистанції, ще один кутовий. Буде на користь номінальних господарів. А ось він момент, і як м'яч не опиняється у воротах. Павло Павлюк не заштовхав м'яч у сітку. Шалений момент марнує капітан Южбора. Павлюк виконує роль стовпа, поклав йому руки на плечі Янкович, і рефері змушені зафіксувати четвертий фол з боку гетьмана. 4-4 за фолами. За підсумками 13 хвилин. Ось такий у нас результат за фолами. Небезпечна ситуація для кожної з команд. Павлюк біля м'яча. Павлюк пробиває у хрестовину. Ось це так удар у виконанні капітана. Вже два моменти, буквально за якусь останню хвилину мав Павло Павлюк. Але м'яч вперто не бажає йти у ворота. Ще один шанс. Южбор в останні хвилини перехопив ініціативу, затиснув суперника на його половині. Якщо в дебюті все-таки активніше себе в атаці демонстрували номінальні гості, то тепер уже і Южбор демонструє свої атакувальні потуги. Семенов. Семенов назад повертає на новоспеченого голкіпера у складі Южбора, на Ігоря Хоменка. Аут буде на користь Южбора. Семенов. Майже всі атаки у Южбора йдуть саме через Семенова. Семенов віддає передачу на Спірочкіна. Павлюк. А далі Янкович ставить корпус і не пускає до м'яча капітана Южбора. А ось іще один момент, і забиває Довгаль. І все-таки не спрацьовує ставка нашого арбітра Дмитра Саркіса, який прогнозував нульову нічию. Так, 0-1. Гетьман таки знаходив свій момент. На 15-й хвилині відзначається 30-й номер у складі гетьмана. Отже, 0-1 на користь гетьмана, начебто саме в той відтинок часу, коли Южбор перехопив ініціативу, затиснув суперника на його половині. Саме в цей час гетьману вдається забити. Зараз ще одна небезпечна атака. Перший удар заблоковано. Ще одна спроба від Довгаля. Довгалю не вдається оформити дубль. Принаймні поки що. Довгаль. Довгаль нікуди не поспішає. Рахунок уже влаштовує гетьман. Тому можуть вони ось так виманювати у пресинг свого суперника. А зараз Южбор вимкнувся. Щось схоже на пресинг, але гетьман спокійно виходить на чужу половину поля. Ще один момент. Заблоковано удар у виконанні Артема Цимбала. Калиновський. Цимбал. Проривається Довгаль. Довгаль обігрує голкіпера, але не влучає у ворота. Шалений момент для Сергія Довгаля. Але рахунок залишається 0-1. На користь гетьмана. Семенов. Семенов вмикається, і Семенов забиває! З якого кута пробиває Семенов ближню дев'ятку? Потужно, і навіть криворучко не при справах.
1-1 на 17-й хвилині, доволі швидко. А вдається відігратися Южбуру. До речі, обидва голи у цьому матчі після таких ударів із неймовірно гострого кута. В обох ситуаціях мало хто очікував, що Довгаль чи Семенов будуть пробивати з таких позицій. Але вони пробили і забили. І тим часом Южбур бере тайм-аут. Ми повертаємося на фінальні хвилини першого тайму у центральному поєдинку туру в дивізіоні «Урбан А». У поєдинку, який повністю виправдовує усі наші очікування в контексті градуса боротьби, в контексті емоцій. По 4 фоли мають Южбур та Гетьман. На табло у нас 1-1. Команди швиденько обмінялися голами. І залишається ще 2 хвилини зіграти командам. Павлюк занадто авантюрно зіграв у цьому епізоді, переоцінив свої вміння у дриблінгу. І в атаці Гетьман. Порушення правил. Так, це 5-й фол у пасиві Южбора. І максимально обережно потрібно номінальним господарям. Максимально обережно слід відіграти кінцівку першого тайму, а Гетьман тим часом бере тайм-аут. Повернулися команди на поле. В атаці Гетьман, Калиновський. Простріл. Хоменко відводить небезпеку, але недалеко. І тим часом порушення правил. Так, це фол з боку Гетьмана. 5-5 за фолами. 5-5.
Кожен наступний фол буде каратися 10-метровим ударом, і неважливо, в який бік. У нас рівно хвилина чистого часу до завершення першої половини. І зараз обидві команди будуть намагатися максимально дисципліновано відіграти. Криворучко тут перший на м'ячі. Криворучко далеко вперед у напрямку Довгаля, але Семенов. Семенов не пускає до м'яча. Два лідери колективів зіткнулися. Два автори забитих м'ячів. До речі, у коментарях у чаті до нашої онлайн-трансляції вже пишуть, що Семенов машина. Це правда. Особливо, якщо ще раз передивитися епізод із забитим м'ячем Семенова на 17-й хвилині. Прорвався по флангу, наче танк, а потім ще й настільки невідпорно пробив у ближню дев'ятку, що Ігор Криворучко залишився не при справах. Калиновський падає. Ні, у цій ситуації без фолу і контратака Южбора. Спірочкін втрачає м'яч. І потрібно до удару довести справу. Довгаль пробиває. Пробиває повз ворота. Залишається ще 4 секунди до свистка на перерву. Напевно, нікуди не будуть поспішати гравці Южбора. Так воно, власне, і стається. І саме зараз лунає свисток на перерву. Тож 1-1. Ось такий проміжний підсумок у протистоянні Южбора та Гетьмана. Шановні вболівальники, ми повертаємося на центральний поєдинок туру в дивізіоні «Урбан-А». Южбор, Гетьман, Київ. Нічия 1-1 станом на початок другої половини. Швиденько команди за короткий інтервал часу обмінялися голами. На 15-й хвилині Сергій Довгаль забив після удару з гострого кута, а потім аналогічним чином відповів Микита Семенов. Тож 1-1 команди завершували перший тайм із 5 фолами у пасиві, тому максимально обережно намагалися дограти. Як одні, так і інші. Вдалося їм це зробити. І ось, зрештою, другий тайм – це нова історія, яку будуть писати з чистого аркуша обидві команди. Перемога дуже потрібна, як Южбору, так і Гетьману. Якщо Гетьман переможе, колектив зуміє піднятися на одноосібну другу сходинку. Якщо переможе Южбор, то команда наздожене другу команду. Другий колектив у турнірній таблиці – це стимул. І, власне, давайте зараз швиденько пробіжимося по іншим поєдинкам звітного туру в дивізіоні «Урбан-А». Як ми вже зазначали, «Атлетіко» переміг, збільшив свою перевагу над найближчим переслідувачем до 6 очок, але перемога над «Сіндікейт» далася непросто підопічним Олександра Кульші. В другому таймі вдалося їм все ж таки зламати супротив суперника, і у підсумку було зафіксовано результат 3-1 на користь «Атлетіко». Стимул якраз неочікувано поступився у цьому турі. Той поєдинок проти «ДТЕК», мені здається, точно повинен увійти в історію нашого турніру як яскравий приклад героїзму, оскільки «ДТЕК»
чинний віце-чемпіон дивізіону «Урбан», який максимально невдало розпочав нинішню кампанію. Команда, яка підходила до протистояння зі «Стимулом» на фоні 3 поразок поспіль, взагалі без перемог. Команда, яка провела весь поєдинок проти «Стимула» без замін, в 5 у підсумку здобула вольову перемогу над «Стимулом» з рахунком 3-2, просто браво, можна сказати, на адресу ДТЕК. І, власне, ця перемога від команди Олега Шабанова тільки додатково загострила інтригу в боротьбі за медалі. У «Стимула», відповідно, залишається 13 очок. І, як ми вже говорили, цим можуть скористатися чимало інших команд, які претендують на медалі. Ще один матч, який сьогодні був зіграний в програмі звітного туру в дивізіоні «Урбан А», це протистояння «Євробіста» «Олімпа». Дві команди, які теж претендують на медалі. «Олімп» у підсумку здобув вольову перемогу з рахунком 4-1. Друга звитяга поспіль для олімпійців. «Євробіс» перервав серію з 3 матчів поспіль без поразок. І, зрештою, у «Євробіс» залишається 11 очок в активі. «Олімп» після сьогоднішньої перемоги над «Євробіс» набрав 12 очок. І, зокрема, нас догнав «Гетьман Київ». Тому наразі щільність на горі турнірної таблиці слідом за «Атлетіко» дуже і дуже серйозна в дивізіоні «Урбан А». Якщо не враховувати ось цей поєдинок за участю Южбора та Гетьмана, то «Стимул» має 13 очок, далі «Гетьман» 12, «Олімп» 12, «Євробіс» 11, «Темп Юнайтед» 10, «Южбор» 10. «Темп Юнайтед», до речі, пропускає звітний тур, і у команди залишиться 6 зіграних поєдинків. Решта колективів уже зіграли по 7. Або ж проводять 7-й поєдинок, як «Южбор» та «Гетьман». Ось така ситуація. Дуже напружена боротьба за медалі очікується в дивізіоні «Урбан А». Так, «Атлетіко» суттєво відірвався. Це єдина команда, яка ще не програвала у цьому сезоні. І мені здається, що навряд чи хто-небудь зможе завадити підопічним Олександра Кульші завоювати омріяне золото. Все-таки дуже солідний гандикап уже на боці чинного лідера першості. Цілком ймовірно, іншим командам доведеться зосередитися на інших комплектах нагород. На срібних, бронзових. Зараз, до речі, Южбор перебуває в атаці. А от на користь Гетьмана Калиновський зіграв на Довгаля. Той повертає на Калиновського. Аут на користь номінальних гостей. Поки що досить спокійно у нас розпочинається другий тайм, взагалі без фолів, що насправді різко контрастує із тим, що ми бачили у першій половині. Контраст відчутний. Зараз Хоман, коли не помиляється, але страхує партнера, один із польових гравців Южбора. Зворотня контратака. Павлюк переводить на Лугового, на протилежний фланг. Гаркавенко Миронов. Криворучко далеко вперед вкидає. До Довгаля м'яч не доходить. Знову дуель двох лідерів. Довгаля та Семенова. Луговий пробиває над воротами. Це Богдан Луговий. Ярослава Лугового сьогодні немає на полі у складі Южбора. Цимбал. Калиновський. Довгаль. Величко. Довгаль. Величко. А тут Величко та Цимбал не порозумілися. А ось, власне, ще один фол. Порушення правил у пасиві Гетьмана. Перший фол по перерві, тільки на 7-й хвилині.
Семенов. Семенов пробивається зі штрафного. Там Гаркабенко Миронов намагався максимально закрити Ігоря Криворучка, аби той не бачив момент удару. Але капітан, тренер гетьмана все ж таки зреагував на удар з центрального кола у виконанні Микити Семенова. Довгаль, удар і Хоменко, яку реакцію демонструє. А нагадаю, він польовий футболіст. Вимушено Ігор Хоменко за відсутності основного голкіпера змушений захищати ворота команди. Шалений момент біля воріт Ігоря Хоменка. Можливо, варто замислитися над зміною амплуа Хоменко, оскільки в воротах демонструє неабияку реакцію і хороші сейви. Ми вже побачили у виконанні Хоменка. Технічно обігрує свого суперника на прийомі. Гаркабенко Миронов, Луговий. Атака продовжується, хоча Гаркабенко Миронов залишається на газоні. Там неприємне зіткнення було вже після того, як віддав передачу третій номер. Так, потрібна медична допомога, і саме з цим пов'язана у нас пауза у грі. Повертаємося до гри. Гаркабенко Миронов поки що за межами поля, але, на щастя, обійшлося там без якоїсь серйозної травми. І удар. Черговий удар від Микити Семенова, який сьогодні просто нестримний. Але у ворота не влучає. Барабаш чекає підтримки партнерів. Сам пробиває. Хоменко на місці. І ще один удар з дальньої дистанції від Микити Семенова. Перехоплення і можливість для стрімкої атаки. Семенов має простір, це небезпечно, але чому не віддати? Чому не віддати на дальню стійку на Павла Павлюка? Другий тайм у нас поки що без голів минає. Команди зіграли уже 10,5 хвилин по перерві. Стандартна користь гетьмана. Луговий зіграв на Семенова. Трішки заспокоїлися команди.
навіть по статистиці фолів це можна засвідчити. Один фол в другому таймі на дві команди. Це, повторюся, дуже різкий контраст із 10 фолами на дві команди у першому таймі. Можливо, ще не вечір, можливо, емоції у нас знову спалахнуть. Зараз Семенов працює у відборі. Третій номер жовтої карти. Так, жовту картку отримує Олександр Драга. Третій номер, гетьман жовта. Так, це перша жовта картка у нашому матчі і другий фол у пасиві гетьмана по перерві. От тільки так, з фолом, схоже, можна зупинити Микиту Семенова в сьогоднішньому матчі. Семенов, знову він у ролі конструктора атак своєї команди. Семенов, проти нього Кузик. Семенов не розстається з м'ячем. П'ятою залишає на Богдана Лугового. Семенов. Помилка, перехоплення на чужій половині. Янкович занадто довго вовтузився з м'ячем. І шанс на перспективну контратаку втрачено. Зараз Семенов. Семенов, за ним ніхто не встигає, а Семенову бракує поля. Випускає він м'яч за лицеву. Дуже прикро для себе після такого реактивного, сольного проходу. У нашому матчі залишається зіграти ще 6,5 хвилин. Чи буде визначено переможець у цій парі? Якщо нічия буде зафіксована, то давайте спробуємо спрогнозувати, як виглядатиме турнірна таблиця. Ми говорили, що буде, якщо Южбор переможе, що буде, якщо Гетьман переможе, а у випадку нічиєї. Гетьман набере 13 очок. Серія без перемог для команди Ігоря Криворучка продовжиться до 3 поєдинків. Давайте після цієї атаки Янкович! Янкович, і саме від 13-го номера м'яч виходить за межі поля. Так, 13 очок набере гетьман. Нас дожене стимул, який йде другим. Ці команди розділять між собою другу, третю позиції. А Южбор, відповідно, набере 11 очок. І безпрограшна серія команди продовжиться до 5 поєдинків. У Южбора буде 11 балів. Рівно стільки ж, як, наприклад, має Євробіс, котрий сьогодні поступився Олімпу. У Євробіс та Южбора по 11 балів, 12 очок в Олімпа. І, відповідно, по 13 матимуть гетьман та стимул. Це в тому випадку, якщо, звісно, буде зафіксована нічия. Звісно, за таких розмов про боротьбу за п'єдестал пошани ще не варто забувати про темп Юнайтед. У темп Юнайтед 10 балів і гра у запасі. Тобто теоретично теж 13 очок може бути у колективу Владислава Кандубіна. Рівно 5 хвилин залишається до завершення двобою, тому підсумкова нічия. І як виглядатиме верхня частина турнірної таблиці в дивізіоні Урбан А, все це тільки наближається. Все це наближається до реальності, до втілення у життя. Цимбал облучає у Павлюка і далі помиляється. Цимбал. Луговий. Спірочкін заробляє аут. На Семенова послідувала передача. Ще один неточний удар. Але буде кутовий.
Стандарт на користь Южбора. Спірочкін. Спірочкін не обігрує Довгаля. І зараз небезпечна контратака на просторі. Довгаль! Довгаль демонструє техніку, але в останню мить Спірочкін виправляє свою помилку. Зумів заблокувати удар від Довгаля. 3 хвилини залишається до завершення цього матчу. Луговий. Луговий теж проривається вперед. Богдан Луговий не проходить передача на дальню стійку. А далі Спірочкін помиляється. Відкладене порушення правил тим часом фіксується з боку гетьмана. 3-й фол у пасиві номінальних гостей. Довгаль! А ось іще один фол, і тепер уже Южбор. Вперше правила порушує по перерві. Жовту отримує Спірочкін. А гетьман задля того, щоб підготувати цікавий розіграш стандарту, вирішує взяти тайм-аут. Повертаємося на Еншпіль цього протистояння за участю Южбора та гетьмана. 1-1 рахунок. Напруга вже потроху досягає свого апогею, своєї максимальної позначки. Але чи буде визначено переможець у цій парі? Напевно, саме це питання нас чи не найбільше хвилює. Гетьман в атаці. Другий тайм поки що без голів. Величко. Цимбал. Вперед завантажує на Довгаля. Хоменко перший на м'ячі. Хоменко не припускається помилки. Семенов. Семенов з дальньої дистанції. Криворучко все контролює. Криворучко вкидає на чужу половину, повз м'яч пролетів Семенов, але Довгаль такої щедрості від суперника не очікував, такого подарунку долі. Але тим не менш кутовий на користь гетьмана, передача на Калиновського. Калиновський навіть в падінні спромігся завдати удару. Щоправда, м'яч пролетів повз дальній кут воріт Ігоря Хоменка. Семенов повз ворота стріляє. Семенов максимально націлений на удар. Нікого не бачить з партнерів. Одного разу це призвело до забитого м'яча. Але потрібно ще для перемоги. Якщо Южбор, звісно, прагне здобути перемогу. А ми впевнені, що це так. Як і гетьман. Зараз Довгаль. Довгаль пробиває. На місці Хоменко. По флангу передача. Тут один Луговий. Він розвертається. Луговий. Луговий виконує удар. Павлюк не заштовхує м'яч у ворота, але атака триває. Гетьман намагається вивести м'яч із небезпечної зони. Відкладений фол. Так. Ні, навіть не відкладений. Фол, який призводить до зупинки гри. Так, Семенов ще отримає жовту.
слідом за Спірочкіним. Ну а також Драгою. Так, Драга, Спірочкін та Семенов. Гравці, які побачили у цьому матчі жовте світло перед собою, але зараз це неважливо, зараз останні секунди. Довгаль, момент! І заштовхує м'яч у ворота Калиновський! 2-1! Ось це так розв'язка! 2-1 на користь Гетьмана за 2 секунди до завершення ігрового часу. 2 секунди! Як? Як? Так, так, до нічиєї ми були максимально близькими, але Калиновський заштовхує м'яч у ворота. Так, 2 секунди. 2 секунди ще залишається. Але що можна зробити за 2 секунди? Все, на цьому час вичерпано. Гетьман Київ вириває ось таку шалену, божевільну перемогу з рахунком 2-1 над ФК «Южбор». Вітаємо команду Ігоря Криворучка із цим здобутком. Привітайте і ви, поставивши лайк під нашою онлайн-трансляцією. Але дійсно обидві команди за увесь поєдинок і особливо за таку розв'язку точно заслуговують на ваші вподобайки. Так, Гетьман перемагає, команда Криворучка набирає 15 балів і підійматься на одноосібну другу сходинку в турнірній таблиці. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.